На Рівненщині податківця спіймали на хабарі. 20 тисяч гривень вимагав службовець у підприємця, аби не проводити перевірку і не нараховувати податки. Про вимагання грошей підприємець і заявив у прокуратуру. Затримано спільно з працівниками УБОС МВС Рівненської області. Затримано на гарячому керівника одного з районних підрозділів Державної податкової служби в Рівненській області. На вимаганні хабаря, на отриманні хабаря в сумі 20 тисяч гривень. Вказана особа слідчим підрозділом затримана. Зараз вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. По даному факту відкрите кримінальне провадження – вимагання хабара. Підозрюваний перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. В Здолбуні відбулися події. Був затриманий в приміщенні районного підрозділу Державної податкової служби Рівненської області. Це працівник податкової інспекції. Доволі ще молодий чоловік, 27 років, але вже тривалий час він податковий працює. Якщо провину службовця доведуть, йому може загрожувати до 10 років позбавлення волі.